Добрий вечір, з вами «Дійові особи». У цій програмі поговоримо, як упродовж 2011 року Ямфрківський виконавчий комітет проходив випробування владою, чи сповна він реалізував свій потенціал задля покращення благоустрою міста і забезпечення динаміки соціально-економічного розвитку, в тому числі реформування житлово-комунального господарства. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дієвою особою нашого телевізійного циклу, профільним заступником міського голови, директором департаменту з питань ЖКГ, транспорту і зв'язку Миколою Саєвичу. Добрий вечір, Микола Броніславович. Доброго вечора всім. Насамперед, як організована робота комунальних служб на період святкування Франківського Нового року і Різдва Христового? Хочу відмітити, що, звичайно, що комунальні служби будуть старатися, щоб мешканцям міста Івано-Франківська було комфортно на Новий рік, на Різдвяні свята. Для цього, звичайно, видані певні розпорядження, служби приведені, будемо казати, в таку готовність, щоб завжди надати допомогу, яка буде виникати, або усунути ті неполадки, які можуть виникати. Ми знаємо, вони завжди готові до цього, але в святкові дні особлива увага цьому приділяється, складені графіки чергування. Я думаю, що мешканці, казати, відчують ту роботу, яку надають житлово-комунальні організації для них. І кожне комунальне підприємство має свою аварійну службу, так? Це попри те, що буде працювати і служба оперативного реагування 1508. Звичайно, служба 1580 буде працювати також круглодобово, а кожна служба, комунальне кожне підприємство, воно буде також працювати круглодобово, і там свої є оперативні служби, які будуть реагувати на ті виклики, які будуть задавати мешканці міста, або які будуть по телефону, тобто, надходити на ці підприємства. Я думаю, що ми справимося з покладеними завданнями, так, і все буде добре. 2011 рік започаткував реформування житлово-комунального господарства Франківська. На початку року міська рада ухвалила відповідну цільову програму, яка розрахована на перспективу упродовж 5 років щодо максимальної модернізації комунальної галузі. Почнемо з організаційних питань. От, на вашу думку, як, власне, проявив себе департамент, який ви, до речі, очолили на безальтернативній основі? Чи ми можемо говорити, що ця структура себе оправдує з точки зору управління, менеджменту і координації за всіма процесами, чи за всіма напрямками роботи, які здійснюються в ЖКГ? На сьогоднішній день департамент проходить таке випробування, він недовго працює, буквально 3 місяці працює департамент, але хочу сказати, він що проходить адаптацію. Адаптацію таку так, але хочу сказати, що практично люди, тільки окремі люди помінялися там, але прийшлося змінити трошки структуру департаменту, тобто ми десь створили, будемо казати, чітко функціональні обов'язки розписали по кожному заступнику, по його підрозділах, тобто по управліннях, по відділах, які є, хоча там і мало людей, але вони справляються. І хочу сказати, що вже департаментом, саме департаментом, було зроблено і виконано робіт з тих програм, які були покладені набагато більше, ніж управлінням житлово-комунального господарства. Це не зв'язано навіть з тим, що не було робити, а саме з реформуванням і якраз то, що залишилося, ми успішно проваджували. Єдина мета була департаменту того, щоб об'єднати і кошти, використання коштів, і контроль за цими коштами десь в одних руках, щоб можна було прослідкувати, оперативно реагувати і оперативно приймати рішення. Крім цього, було проведено декілька конкурсів. Я вже сказав, що окремих людей було по конкурсу відібрано знову. І це, я думаю, що дасть свій результат. Ну, за такий короткий термін, звичайно, важко сказати, наскільки воно було ефективно, але думаю, що воно дасть свій ефект і надалі буде працювати. Сьогодні ми вже фактично навіть зробили титульні списки на наступний рік, попередні такі. Буде йти розгляд бюджету, і департамент активно приймає в цьому участь. Ви вважаєте, що департамент має достатньо повноважень, аби здійснювати усі роботи, які здійснюються власне в житлово-комунальному секторі? Бо я знаю, що, скажімо, капітальне будівництво управління займається капітальним ремонтом доріг. Ми будемо бачити на наступний рік, як буде, і є у нас є і капітальні роботи, ми не ділимо роботи, все було зв'язано з тим, якраз щоб оперативно, так? Якщо бачили, що департамент не може виконати певні роботи там і не встигає виконати, окремі роботи були переведені на управління капітального будівництва, але на сьогоднішній день департамент повністю сформований повним складом,
І я думаю, що робота буде вестися добре, при тому, що саме дійсно положення про департамент, там надано дуже багато повноважень, тобто і керівнику департаменту, і самому департаменту щодо управління процесами в житлово-комунальному господарстві в цілому і, зокрема, по кожному підприємству. Сьогодні ми вже почали робити аналізи на діяльності інших підприємств, а ви знаєте, що саме реформування, воно відбувається із зміною організаційних форми в самих окремих комунальних підприємствах. Одні ліквідовуються, об'єднуються, то робота проводиться, там підібрані люди, які готові працювати. От на початках, коли створювався департамент, і всі знали, що, скажімо, капітальним ремонтом буде займатися доріг, буде займатися управління капітального будівництва, от ці дві структури перебували в стані холодної війни. Чи зараз от якось ви порозумілися між собою? От, чи все-таки існує певна конкуренція? Я би не сказав, що ми перебували в стадії якоїсь холодної війни або десь конкурували один з одним. Я ще раз наголошую, це було зроблено з тим, щоб встигнути освоїти ті кошти, які були виділені. Ми бачили, що департамент, скоріше всього, не зможе, будемо сказати, проконтролювати ті роботи. Ніякого в нас конкуренції або зависті нема. Ми працюємо спільно, тому що і капітальний ремонт доріг, і поточний, і міжбудинкові проїзди – це всі є елементи благоустрою. І відповідаємо як ми, так і управління капітального будівництва, і перший заступник, зокрема, він також контролює цю роботу. Я думаю, що якраз добре, що така спільна робота проводиться, можна порівняти один з іншим, і це тільки йде на користь, я думаю, для міста. Ну і також, як ви оцінюєте роботу новоствореного єдиного розрахункового центру, який, власне, генерує цю всю комунальну реформу, є чимало депутатів, які, власне, критикують єдиний розрахунковий центр. От як ви оцінюєте його роботу? Критикувати єдиний розрахунковий центр поки що нема ще за що, тому що він тільки розпочав роботу. Звичайно, що в новому підприємстві завжди якісь недоліки, десь є, треба притертися, подивитися, вивчити добре ту роботу, війти. Я хочу сказати, що завдяки саме єдиному розрахунковому центру сьогодні дуже багато проводиться таких, будемо казати, радикальних змін і реформ, які вони впроваджуються. Я думаю, що вони мають перспективу, ці реформи, і саме єдиний розрахунковий центр, взявши на себе, я скажу, що нелегку ношу, це, тобто, ставши балансоутримувачем практично всього житлового фонду в місті Івано-Франківську, він на сьогодні відповідає за цей фонд. Це близько 2000 житлових будинків. Так, більше 1800 будинків житлових, багатоповерхових навіть, в тому числі будинків. І саме вони розпочали таку важливу і активну роботу по встановленню тарифів на утримання будинків прибудинкових територій для кожного, зокрема, будинку. Саме сьогодні на рішення виконкому вже затверджені такі тарифи для кожного із будинків, хочу сказати, де по окремих будинках квартплата значно нижча буде. Також є певні механізми і залучення мешканців, і прописані перед цим, як затвердити, прописані і були прийняті ряд програм і ряд рішень органів влади для забезпечення цієї роботи. І основа із важливих із них – це є те, що будуть залишатися мешканці активно в ремонті, в поточній, в капітальній ремонті, в утриманні будинків. Тобто дольова участь їх буде. Я думаю, що це дасть свій певний результат і ефект, тому що вкладені кошти самими мешканцями, вони будуть краще їх зберігати, слідкувати за цими ремонтами, самі на них буде покладено обов'язок самих контролювати. Важливим також тим моментом є, де за ініціативи єдиного розрахункового центру було прийнято положення про будинкового голову. Це десь воно співзвучно з головою будинкового комітету, які були раніше, але голова і також буде розглядатися питання надання певних пільг і привілегій цьому голові, але це є додатковий громадський контроль за роботою того ж самого житлово-комунального господарства і також за роботою ЄРЦ. Тобто вони цілеспрямовано і, знаючи наперед, що це буде за ними контроль, але ввели таку посаду і десь спонукають людей, пропонують їм обрати таку людину. Тобто реформи значні робляться, я кажу, кардинальні реформи, я думаю, що вони будуть мати успіх. Звичайно, що треба пережити певний період, щоб люди до цього привикли, звиклися з цим і зробили чуть-чуть пізніше оцінку дати, але я вірю, що ці реформи будуть. От в контексті того, що ви сказали, а власне утримання і експлуатація житлового фонду, яке значення Івано-Франківська мерія надавала ОСББ? В цьому році теж було ухвалено програму розвитку ОСББ.
Ми підтримуємо ОСББ, і ОСББ має привілеї не тільки в розвитку місцевих програм і фінансування з місцевого бюджету. Основною метою цього є, що вони включаються в програми, іде співфінансування із державного бюджету для цього, для підтримки ОСББ. Кожного року ми проводимо конкурс, цього року навіть два конкурси на виявлення кращого ОСББ, де визначаємо переможця, де ми стимулюємо до роботи. І саме якраз от такий перехід співфінансування людей, прийняття участі часткової у фінансуванні робіт на будинку, воно десь призведе до того, що ОСББ будуть створюватися, і це допоможе людям плавно перейти в управління самим мешканцям, в управління, будемо казати, тих квартир і будинків, якими вони є співвласниками. Місто підтримує і стимулює, і ми надалі будемо стимулювати і розвивати програми по підтримці ОСББ. Які надалі будуть стосунки між єдиним розрахунковим центром і ОСББ? Зараз вони є далеко не ідеальні. Стосунки між ЄРЦ і ОСББ, ну, вони не є. Це є дві різні юридичні особи, і між ними стосунки. Тобто ОСББ може собі, як керуючу компанію, взяти ЄРЦ для того, щоб воно управляло будинком, надавало йому послуги, тобто виступило замовником. І наряду з іншими будинками, які належать до комунальної власності. А може і відмовитися від послуг? А воно і відмовилося. На сьогоднішній день ОСББ сам, керівник ОСББ сам знаходить собі підрядні організації, виконавців робіт для надання послуг. Звичайно, за винятком тих, які централізовано, це водопостачання, теплопостачання, якщо є електропостачання, а всі решта роботи, звичайно, що ОСББ само виконує і сам керівник сам управляє цим будинком. Правильно він, неправильно, на сьогоднішній день є єдина із проблем, що не всі керівники ОСББ обізнані в нюансах певних і можуть, будемо казати, в повній мірі управляти цим будинком. А ЄРЦ, я думаю, якщо ЄРЦ нормально запрацює, то ОСББ самі захочуть, щоб вони були в них також керуючою компанією по їхніх будинках. Микола Броніславович, чи цей рік комунальної реформи підтвердив проблематичність функціонування ЖЕО у тій формі, в якій вони існували досі? Іншими словами, наскільки сьогодні серйозно треба говорити про зміну профілю чи спеціалізації ЖЕО? Наскільки можу сказати так, що саму зміну чи спеціалізацію ЖЕО, воно, а це був вимушений крок, тому що ви знаєте, що всі ЖЕКи у нас були вже фактично банкротами, і одні не могли справлятися, інші просто не давали фінансової можливості це вже робити, в зв'язку з тим, що заблоковані рахунки і, тобто, виконавчі листи знаходяться на виконанні, йдуть стягнення з їхніх рахунків, фактично далі функціонування нормально не було можливе. І для цього, в принципі, ті ЖЕКи, які більш-менш нормально функціонували, керівники, які були на місці, ми вирішили їх залишити і надати їм певну спеціалізацію. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що ЖЕК, що в одних руках буде акумулюватися, прибирання, техніка, да, все інше. Тобто в одних руках десь буде акумулюватися, один керівник буде за це все відповідати, інший буде за інші моменти відповідати. Тобто, в принципі, десь хочемо, щоб одна особа або певні особи відповідали за ту чи за іншу ділянку роботи, а не так, як вже. Час покаже, знову хочу сказати, що це все не просто експеримент, це продумана така планомірна дія, але час покаже, правильно воно було чи не зроблено. На сьогоднішній день ми зробили плавні переходи такі, поки що ми не відчуваємо такого якогось великого негативу до цієї роботи. Да, були певні нюанси з переводом людей, люди не хотіли, вони думали, що вони в ЖЕКу або будуть ходити в інше місце. Ми практично виконавців, працівників, які виконували ці роботи, залишили на місцях. Тобто ми їх не забрали нікуди, не виконують. А те, що вони підпорядкувались іншому керівнику, це питання таке, чисто з часом привикнути до нового керівника. Але зміни, вони дадуть то, що сам ЖЕК вже може, почавши з нового, може закумулювати якісь певні кошти там чи інше, вирішити якісь проблеми більш оперативніше. Це є один із таких певних моментів. Всі решта, звичайно, що не будуть. При цьому економиться кошти на адмінапараті. Тобто скоротився. В принципі, ми практично скоротили адмінапарат. Попри непросту комунальну реформу,
служби і підприємства ЖКГ упродовж року дійсно перебували в робочому режимі, виконуючи річні соціально-побутові програми, які ухвалила міська рада на початку року. Це благоустрій міста, це дороги Івано-Франківська, це прибудинкові території. Так, роботи, я вже наголошував, роботи виконувалися, і саме департамент обласної служби виконували свої роботи. Заперечень вже таких значних якихось до нас скарг не було. Звичайно, як завжди, є скарги щодо ремонту доріг, ми не можна все включити. Ми в цьому році, на початку року, склали титульні списки, всім говорили, да, от буде стільки хотіли. Ну, робиться робота тільки на той об'єм, на який виділені кошти. Так і було. Депутати запропонували, і ми підтримали, і ми сказали, що давайте заплануємо роботи тільки на те, на що є кошти. І фактично усі кошти практично використані, проведений значний об'єм робіт. Тільки скажу один приклад, сьогодні розглядався і на Раді, приклад, там підвальні розгалуження і стояки, більше 1,5 мільйона вкладено коштів, зроблено значна робота. Так кожна програма, вона виконується. І до сьогоднішнього дня, дякувати Богу, погода дає можливість цього року, як ніколи, до сьогоднішнього дня ще проводяться роботи, які закінчуються роботи по всіх титулах, і фактично всі титула будуть виконані. Перехрестя дуже багато робилося. Робилося перехрестя. От ми якраз зробили те, що ми починали цю розмову, що ми розділили роботами між управлінням капітального будівництва, де були капітальні роботи, де були роботи, які міг виконати департамент або за ці кошти. Тобто розділилися і оперативно робили. Бачили, що кошти почали освоюватися вже в другій половині року. До першого року частини, в першому періччі фактично кошти майже не освоїли. Це було також пов'язано з цим реформуванням, з узгодженням титульних списків, з тим, хто буде, так сказати, розпорядником цих коштів. Але я думаю, що ми справилися. Я кажу, що ще погода нам дала таку можливість, дякувати Богу. Ми справляємося з роботою, всі роботи будуть виконані. Прибудинкові території, їхня доля тривалий час була нез'ясованою. Казали, що це має відповідати за це департамент, ЄРЦ або територіальна ця громада, яка проживає на цій території. Яка доля, власне, яка перспектива прибудинкових територій? На сьогоднішній день прибудинкові території чітко закріплені, і рішенням сесії за кожним будинком є визначена прибудинкова територія, вона є нанесена на схемі. За прибудинкову територію відповідає за її прибирання, за утримання, відповідає балансоутримувач цього будинку. Якщо це є ЄРЦ, на сьогоднішній день ЄРЦ утримує всі будинки, крім двох ЖЕКів, це крім другого і восьмого ЖЕКу. А також є прибудинкові території, де ми вже виділяємо навіть акти на землю, ОСББ, де воно може собі виробити акт і взяти прибудинкову територію власність і саме розпоряджатися. Тобто території чітко розподілені на сьогоднішній день. Вони, звичайно, ще будуть уточнюватись, тому що з прийняттям якраз тарифу і все, плата буде залежати також від розміру прибудинкової території, які є. Але в документах, які були прийняті, розписано також ті моменти, хто буде відповідати, як буде робитися поділ, відповідальність нести з витрати на утримання і дитячих майданчиків, і інших зон, які будуть у спільній власності між декількома будинками. Звичайно, що за прибудинкову територію це буде відповідати. В основному це буде єдиний розрахунковий центр відповідати, бо він є найбільшим балансоутримувачем будинків на сьогоднішній день у місті Івано-Франківську. Плюс крім цього, голова будинку. Крім цього, голова будинку, він буде як контролер. Тобто він буде мати можливість там слідкувати за цим, давати. Голова будинку, він має певні повноваження, він може дивитися і як виконуються там роботи, якісно, неякісно, які матеріали, які ціни закладаються. Тобто дається можливість йому такого контролю. Я хочу сказати, що у нас ще є багато приватних ЖЕКів, які також мають свої будинки і прибудинкові території там. Микола Броніславович, в цьому році в середовищі депутатського корпусу і виконавчого комітету також говорили про потребу розвитку комунального електротранспорту. Яка його перспектива з точки зору бюджетного фінансування? Я знаю, що певні кошти виділяє галузе міністерство чи держбюджет. І наскільки є перспектива розширення маршрутної тролейбусної мережі по Франківську? Я хочу сказати, що в цьому році ми провели один із тендерів вже практично в середині року, і десь департамент взяв на себе зобов'язання, підписав угоду, і ми провели лінію по вулиці Симоненка, так додатково, де закільчували, буквально недавно відкрили таку лінію. В перспективі ми збираємося розширити, зробити певне розширення вулиці Степана Бандери з виїздом на вулиці Сахарова з виїздом на вулицю Степана Бандера.
Степана Бандери для того, щоб міг нормально повертати тролейбус. А також є Закольцівка по вулиці Петлюри, Довженка, туди до трикотажної фабрики. Такі перспективні плани розвитку електротранспорту. Кожного року ми закладаємо кошти також з бюджету розвитку. Цьому році не вдалося освоїти ці кошти, але вони були закладені наступний рік також на придбання тролейбусів. І загалом ми бачимо перспективу розвитку нашого електротранспорту. Тролейбуси беушні, тобто модернізовані? Ні, ми купували нові тролейбуси. І модернізовані тролейбуси, не знаю. Ну, десь була угода, в цьому році ми написали, звернулися до голови Київської міської державної адміністрації з проханням, можливо, така допомога, і десь було підтвердження, якщо до Євро-2012 Києву виділять нові, за рахунок державного бюджету, нові тролейбуси, то ми частково... Перекупите? Да, ми перекупимо, бо навіть нам і подарують частково декілька тролейбусів. Навіть ті тролейбуси, які там їздять, можна і на запчастини, і все взяти. Тобто є така домовленість. А загалом я бачу, як профільний заступник по цьому, і десь напрямок такий ми сьогодні розробляємо, ми все-таки будемо переходити до комунального громадського транспорту. І основа її для розвитку, для збереження екології, все, це буде електротранспорт. Але також плануємо ввести і великі автобуси комунальні, тобто, щоб не було таких корків на дорогах з цими маршрутками. Все. Тобто, в цьому напрямку ми працюємо, і скоро буде прийнята на сесії програма розвитку комунального транспорту і загалом громадського транспорту. До речі, як себе позиціонує ваш галузевий департамент до наступного фінансово-господарського року щодо реалізації програм благоустрою міста? Які проекти будуть ключовими, які є традиційними для міста і підтримуються депутатами? І взагалі, чи вже формується, ви вже сказали частково, що вже є певні титульні листи, так? Так. Чи там врахована, власна, позиція мешканців міста? Звичайно. Чи хочуть мешканці міста тих робіт, які би здійснювалися? Звичайно, що хочуть. Ми не можемо виконати навіть ті всі роботи, які хочуть мешканці. Мешканці, фактично, титульні списки у нас сформовані на підставі заяв мешканців і тих обіцянок, які ми давали і я, і міський голова, і перший заступник на своїх прийомах, і депутати також, і звернення депутатів, вони включені в ці, будемо казати, в проєкт титульних списків, вони зроблені. По ходу ми розробимо, подивимося, де найважливіше і де найболючіші є проблеми. В першу чергу будемо їх включати, зробляться кошториси на виконання цих робіт. Але хочу сказати, що, звичайно, є і пріоритетні. Ви знаєте, що наступний рік – це рік 350-річчя міста Івано-Франківська, де є певні заходи розроблені, де ми будемо особливу увагу приділяти і будуть туди направлені кошти. Звичайно, це перша реконструкція і ремонт вулиці Шевченка, де ми збираємося повністю перекласти в плитці її і зробити її повний ремонт. Також основними моментами, де буде проводитися реконструкція, це буде і парку імені Шевченка, а також сквери меморіальні будуть реконструйовані і благоустроєні. Крім цього, щодо 350-річчя, ми розробили і поставили собі програму, я вже казав, розвитку комунального транспорту. Також вже готується програма «Дворова каналізація», ми так її назвали. Тобто сьогодні багато є проблем із тим, що не працює і добре не функціонує саме дворова каналізація. І за цього затоплені підвали, то розробляється на другий рік і буде затверджена програма «Дворова каналізація». І в перспективі вже десь є наробка з колегами з Німеччини, є пропозиція, я думаю, що і з нашими ходить. Ми все-таки хочемо запровадити, і це буде моя пропозиція до депутатів, і зробити програму таких комунальних вбиралень, невеличких, які би були. Ви знаєте, це дуже важлива, будемо казати, така проблема, яка є сьогодні в місті. І зважаючи на те, що і Євро-2012 буде, і 350-річчя міста, ми хочемо, бачили, депутати недавно разом зі мною, ми виїжджали до Німеччини, дивилися, які невеличкі, гарні є вбиральні в місті, вони навіть незамітні, і цього нема. Тобто ми десь будемо впроваджувати таку програму. Мешканці також хочуть кращого вечірнього освітлення, особливо в таких глухих житлових кварталах. Гроші, кошти будуть виділятися і на освітлення. Освітлення
От мешканці хочуть, я вам скажу, що більше, і ДАІ пише, що повинні бути більш освічені центральні вулиці, тому що стаються дорожньо-транспортні пригоди. Ми працюємо над цим, але ще знову наголошую, що на все потрібно кошти. Все буде залежати від того, наскільки буде сформований бюджет і скільки буде виділятися коштів. Хочу одне сказати, що в програмі, які сьогодні ми подаємо пропозицію, вона буде обов'язково робитися, це будуть... Встановлення, ми плануємо встановлення звукових світлофорів, це для людей з вадами, будемо казати, певними. Тобто така програма напрацьовується і є окремі вулиці, де ми вже поробили кошториси і де ми дійсно будемо освітлювати ці вулиці, де подані пропозиції. Микола Болеславович, чи стане Новий рік періодом запуску високотехнологічного асфальтного заводу? Я знаю, що все-таки є рішення, аби його з середмістя вивезти, так? Це по-перше. А по-друге, і чи планується також будівництво сучасного заводу з переробки ТВП? Хочу сказати, що ви бачили, що вже в цьому році наш асфальтний завод в середмісті не працював, тобто ми вивели його, будемо казати, з виробництва. Були пропозиції і вже в цьому році запустити новий асфальтний завод. Для цього є виділено у нас місце в промисловій зоні. За тими обіцянками, за тими перемовинами, які ведуться, і міський голова пообіцяв, тому що ми розробляємо плани, ми не знаємо, скільки брати робіт, чи буде асфальт, чи ми будемо знову завозити. Це буде також залежати від того, як будуть ефективно і швидко ремонтуватися і дороги, і дворові території, міжбудинкові території. Я думаю, що новий асфальтний завод в місті Івано-Франківську буде. Буде наш новий асфальтний завод. Буде він чисто комунальний, чи він буде спільно, ще будуть там приватні власники, доля основна буде громади міста, але я думаю, що він буде, є необхідність. Я більш чим впевнений, що місто Івано-Франківськ не може, любий обласний центр не може бути без цього власного асфальтного заводу. Ну і на завершення ми мусимо сказати нашим телеглядачам, що Івано-Франківськ в цьому році став володарем гран-прі міжнародного форуму з благоустрою. До чого ця нагорода зобов'язує місцевих комунальників? Це по-перше. А по-друге, що ви їм хотіли побажати з нагоди Нового року і Різдва Христового? Звичайно, що приємно, що такою високою нагородою було достойно наше місто за благоустрій серед найбільших міст України. І це нас заставляє працювати ще краще, більш натхненніше і дійсно представляти місто на рівні України достойно. І саме цьому я хотів сказати, що саме благоустрій, він будується на тому, що ми на сьогоднішній день активно працюємо над озелененням міста. І важлива проблема в цьому має – це робота по поводженню з твердими побутовими відходами. Ми сьогодні активно дуже будуємо нові контейнерні майданчики, ставимо нові контейнери і в перспективі будемо також займатися тим, що буде вестися роздільний збір сміття, а також будівництво сортувальної лінії і нового сміттєспального заводу, який буде виробляти електроенергію на основі когенерації. Для цього нам виділено вже і укладається договір оренди 20 гектарів землі в селі Рибному. Я думаю, що ми далі достойно будемо тримати марку свого міста як найкращого міста по благоустрою і по комфорту проживання. І в зв'язку з цим, в зв'язку з настанням Нового року і Різдва Христового, хочу щиро всіх привітати мешканців міста Івано-Франківська, працівників комунальної галузі, всі їхні родини з цим світлим святом Нового 2012 року і Різдва Христового. Хочу побажати всім доброго настрою, смачної куті, дзвінкої щедрої колядки в ці світлі дні. І хай таїнство цих величних свят дасть всім небесної втіхи, міцного здоров'я, щедрої долі, миру, злагоди, добробуту на многі літа. Спасибі, Микола Броніславовичу, що завітали до нашої новорічної студії. Про ситуацію в житлово-комунальному секторі Івано-Франківського впродовж 2011 року ми сьогодні говорили з профільним заступником міського голови, директором департаменту з питань ЖКГ, транспорту і зв'язку Миколою Саєвичем. Подбайте про охайність з рідного міста в новому році. Хай вам щастить. Все добре.